глядачі, ви, напевне, зачекалися курйозиків від пухнастиків. Сьогодні покращуватиме настрій та додаватиме ритму мелодійна бусогітара, яка відтворює справжні хіти. Життя українців очима котів, які теж чекають на світло. Та як українці перевіряють своїх чотирилапих друзів на вірність та патріотизм. Не перемикайте, адже це дуже смішно. Не лише дорослі підспівують під нашумівший трек із фільму «Венздей». Це роблять навіть коти. Нагадую вам, друзі, що на дворі зима. Тож, якщо ви ще не веселилися так, як робить це ця мила панда, тоді ви марно потратили свої дні. Тож, очікуємо снігу і гайда кататися кувирочками. Що відчуває кожен, хто на новорічно-різдвяні свята їв майонезні салатики і не відмовлявся від десертів. Ну що ж, до літа ще є час, виправимо ситуацію згодом. Ранок, хочу жарти, збирайся, я хочу втомилась, хочу спати. Давай жарти, жарти, збирайся, я забула. Жерти. На добраніч. Коли довго шукаєш свого улюбленця, він просто заснув у шухляді з речами. Йому навіть не тісно. Лиш би ніхто не заважав бачити солодкі сни. Красунчик полюбляє простір і висоту. Лиш погляньте на його спальне місце. Справжній трон. Цьому пухнастику може позаздрити кожен чотирилапий. Він просто керує Теслою у такому милому і теплому ході. Собачий попрошуй, вид вічно голодні очі. Принцип дії неважливо, скільки ти зжарила годину тому, попрошуй так, ніби ти не їла з народження. Не забувайте, що вусаті то інтелектуальні тварини, і їх можна долучати до дорослих ігор. Не вірите? То дивіться відеодоказ. Всі ми любимо, коли нас гладять за шерстю. Коли дуже хочеш вміститися у свій одяг після новорічних свят, а толком не можеш. Життя українців очима котів. Просто шедевральне відео. Сміюсь і плачу. Весь день я проведу в кафе на районі, поки є гроші. Не знаю, чи повернусь сьогодні додому, додому. В сусіда в чаті знову питаю. Світло є чи нема, світло є чи нема. Друзі, а ви колись чули, як пчихають тюлені? Якщо ні, то у вас є можливість і почути, і побачити. А ви як запрошуєте пухнастиків на обід? У вас є якісь фішечки? Бо цей вусатий йде до тарілки, як на Оскар.
Значить так, жмакати мене можна лише тоді, коли я цього захочу. Коли тобі вже тоді йде? Хотіла б я так мандрувати світом, як цей красунчик за допомогою вух. Раз я в Венеції, раз в горах, раз на Мальдівах. Ох, цей список вічний. Музичного ритму вам вранці не завадить, тож насолоджуйтесь і не забувайте, у вас теж є така бусо-гітара. А хто сказав, що песикам не подобаються зачіски? Ви лиш гляньте, як йому пасує. Справжній кавалер! Як українці перевіряють своїх чотирилапих друзів на вірність та патріотизм? Дивіться далі. Їсти. Їсти. Кушать. Ага. Ясно, ясно, пані пошле до Москви. До Москви, до Москви. Ясно, ясно, пані пошле до Москви. До Москви, до Москви. Ясно. Трішки позитивного вам сміху вранці від пухнастої мордочки. Оце насолода, оце справжній кайф. Отак потрібно пестити на щоранку.